Теребовлянські працівники поліції затримали серійного злодія. 18-річний мешканець району викрадав кошти та майно з приватних помешкань, дошкільного закладу та будинку священнослужителів. Детальніше про це у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції України у Тернопільській області. В Теребовлянський відділ поліції поступило повідомлення від міського голови про те, що на території міста було пошкоджено майно та скоєно крадіжки з церков, які розташовані на території міста. На місця події було направлено слідчу притомні групи, також групи швидкого реагування і працівників кримінальної поліції відділу. Виїздом на місця було встановлено, що в приміщення греко-католицької церкви, де проживають священники, здійснено проникнення, звідки скоєно крадіжку планшету, а також ключів від церкви. Навчаючись в Буданівському професійно-технічному училищі, юнак поцупив однокурсників фотоапарат та планшет. Завдяки злочинним діям юного зловмисника у селі з дороги пропали 4 люки. Їх крадій задля легкого заробітку викрав та здав на металобрухт. Промишляв злодій і в райцентрі. Викрав у місцевих жителів з господарства 2 велосипеди, а в товариша, у якого часто гостював, електроінструменти. Усе крадене збув на ринку. Наступним об'єктом злочину обрав дитячий садок. Непоміченим зайшов до приміщення та викрав з незамкненого кабінету завідуючої закладом гаманець з грошима. Особа, яка скоїла вищевказані кримінальні правопорушення, виявився житель міста Теребовля, який вже неодноразово судимий. Ну і він скоїв ряд злочинів, які задокументовані працівниками поліції. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Теребовлянського відділу поліції Степана Яворського, хлопчина ще неповнолітнім став потрапляти в поле зору правоохоронців. Ріс сиротою, без батьківського піклування. Тож, аби отримати бажане, коїв протиправне. Викрадав усе, що можна було збути та отримати хоч якусь готівку. Через вікно вліз до нашої церкви. І тут коло образа апостола Тадея, де стояла скринька для воїнів АТО, які захищають нашу батьківщину. Взявши драбину, перелізши через вікно, він розбив ту скриньку, забрав гроші і втік. На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Особа арештована, перебуває в Чортківському СІЗО. Проводиться розслідування, справа буде направлена до суду. Працівники поліції задокументували 8 фактів викрадення чужого майна та перевіряють причетність затриманого до скоєння інших подібних злочинів. Триває слідство.